Всім привіт! Ми продовжуємо серію відео про наш екструдер. Сьогодні з хлопцями у нас вночі сталося таке диво. Ми вчора неначе все було нормально, ще тут був ЕКГ-50, а сьогодні, як бачите, під кінець дня з'явився у нас ЕКГ-100. Від виробника «Техномашстрой». Посилання, звісно, я заставлю в описі під даним відео на компанію або на сам товар. Це вже як там буде зручніше. Але, між іншим, він підріс, як то кажуть, за ніч, виходить, на 50 кілограмів в годину в продуктивності і став ЕКГ-100. Отаку він має конструкцію, дещо трішки відрізняється від ЕКГ-50, тому що тут навпаки стоїть двигун. Якщо пам'ятаєте, хто дивився наші перші відоси, хто ні, будь ласка, передивіться, якщо вам цікава ця тема. Двигун у нас стоїть дзеркально, тобто з тієї сторони, але нам, в принципі, це і краще зіграло це на руку, тому що у нас, як ви пам'ятаєте, там на ЕКГ-50 приходилось переносити розподільну коробочку з бака дозатора, трошки робити свої переробки. Тут нам не прийшлося нічого перероблювати, крім там трішки кріплення внизу доварили, тому що він дещо ширший, ніж ЕКГ-50. Вага його 200 кілограмів, ясна справа, набагато масивніший, ніж ЕКГ-50. І тут 11 кВт двигун на ньому стоїть, 1500 обертів теж. Пушка ця побільша, гармата робоча. Набагато більше, я не знаю, рази в 2,5, напевно, має дещо іншу конструкцію, розбірну, більше розбірну. І, ясна справа, бо навантаження і продуктивність набагато більша. А тепер, хто, як то кажуть, додивився, якщо серйозно, то ми, попрацювавши з ЕКГ-50, на наше господарство зрозуміли, що його мало на наш об'єм господарства і часто і довго приходиться працювати на ньому. Вийшли ми на його нормальну продуктивність, це в 45 чи 46 кілограмів, будемо вважати 45 за час роботи, як ми з ним гралися, але все, тим не менше, нам його мало. Купив у нас його підписник наш. Ясна справа, ми трошки уцінили його, тому що як не крути вже, як то кажуть, гралися з ним. Але тим не менш, вирішили ми так, продали підписнику, який дивився наші відоси про ЕКГ. І забажав, він теж зацікавили його цього тема, ми йому продали, а купили, доплативши оцей ЕКГ-100. Цього нам 100% вистачить, тому що, як не крути, в два рази більша продуктивність, тобто ми в два рази менше будемо працювати на ньому, з ним точніше. Значить, що у нас тут відрізняється? Стоїть у нас така капітальна щитова, яка відкривається, закривається. Тут у нас, виходить, і реверс є, і хід, робота, екстрене вимикання, виходить, така фішечка, лампочки загораються. Ми навіть вмикали його, красненька загорялась в роботі, подивимось, що буде далі змінюватись. Основний полуавтомат, який відключається, виходить, по закінченню роботи, якщо я не помиляюся. Вимикаєте сеть, щоб не було напруги тут, виходить, на ці релюхи, на все це діло. Закривається воно таким от ключиком, щитова як щитова. Це комплектація, в цю комплектацію входить все це, що ви бачите зараз на екрані. Тобто тут же по-людський бак стоїть, вібростіл є такий, який, в роботі, я думаю, ми його побачимо, бо ми ще не вмикали його в роботу, ми тільки перевірили обертання, напрямок. Вібростіл є, який працює як шнек-дозатор ВКГ-50. Заслоночка тут теж регулюється, така відкривається. Там дірка добра, тут, мабуть, воно всі 350 кг в час потягне, то й більше. Значить, сама пушечка у нас, лічка, це знімається швидко. Тут, виходить, в залежності від ЕКГ-50, там треба було болт відкручувати. Тут воно набагато швидше знімається. Значить, пушка у нас наборна, як бачите, ці хомути. Замки, воно розбирається на частини. Ми ще не розбирали, тому що немає в цьому нагальної потреби. Знімали тільки отут, щоб легший був, бо заперти його 200 кілограмів ваги незручно було, щоб виставити всі розміри, що треба, тому прийшлося знімати двигун, 95 кілограмів важив, і пушку, трошки зручніше нам було загалом. Значить, передня частина у нас передбачено, як бачите, ось втулки такі, під з'ємник. З'ємник зараз покажу.
Ось така штучка. Оце все було, що нам Техномаш-строй предоставив в комплекті. Це звичайний комплект, воно, тобто, надівається сюди, і ви видавлюєте пушку тоді, як розбираєте, я так зрозумів, при завершенні роботи. Ну, це як в книгі написано. Далі, в комплекті йде дві фільєри різні. Одна йде, виходить, з великим отвором. Видно, да? Виходить, у вас, ну, колбаски такої буде, вилазить маса. А друга йде ось така, під паличку, якби. Ну, воно тут, я так зрозумів, буде постійна, ну, постійна паличка. Не кусочками буде вилітати, як в ВКГ-50, а постійна. Тобто ламатиметься вже вами, не, ну, при, після виходу, як то кажуть, з цієї штучки. Значить, що у нас ще там? Ага, така ж сама вилка була, як і в цей, як і в ВКГ-50. Ну, ми її від'єднали, бо нам же ж зручніше під'єднуватися там було до полуавтомата, до подачі електроенергії, під'єднуватися прямо кабелям. Значить так, що у нас тут? Тут є, є бачок об'ємом, ну, ну не менше, ніж ВКГ-50, я думаю, да, Ю? Чи більше, да, наверное? Плюс ще ширина, там, этот. 80, а то може і на 100. Ну, я думаю, ми поміряємо це все діло, скаже. Значить, в комплекті, як і, в принципі, по стандарту, я так зрозумів, це йде і рекламна продукція їхня, каталог, який я вам показував в першій частині відео, але це, по-моєму, другий, да? Колір другий, ні? Чи такий самий був? Я не пам'ятаю. Ну, тобто тут їхня продукція. Це другий, Юр. Друге видання, мабуть, яке йде, типу, з соткою. В такій папочці. Ну і ясна справа, ось ця ось книжечка. Це тут, виходить, інструкція, гарантійка і все. Ну, як і ВКГ-50. Схематичне креслення, там, що як зупиняти, як запускати. Я думаю, це ж все, і ясна справа, тут буде описане. Це ми перший запуск ми зробимо за кадром, потренуємося, щоб нормально запускатися, що до чого і як іде. Значить, що плануємо в цьому відео? Зовнішній огляд, який ми вже по суті зробили. Ну, да, все те саме, тільки під цю модель, під соточку. Значить, зовнішній огляд, що ми вже зробили. Далі будемо за кадром, ми запустимо його, вийдемо на робочий режим. І вже свої, як то кажуть, зауваження, що ми тут побачимо, як, да, спостереження, що ми тут побачимо, як буде, як, ну, кажеться, хорошо буде, тому що як-ніяк продуктивність більша. Ми покажемо далі в слідуючих частинах відео. Також в цьому відео ми постараємося заміряти, ну, приблизно хоч продуктивність його, яка у нас вийде на нашій суміші, і скажемо вам це. І, виходить, з одної із фільєр попробуємо працювати. Ну, напевно, та, що, виходить, цю паличку випускає, нам все-таки вигідніше трошки це, мені здається. Спробуємо цю першу. Що ж, тим часом у нас робота кипить. Я скажу, це вам не цяцька ця з ЕКГ-50 з його 50 кілограмами в годину. Ну, у нас він там виходив, виходить, десь 40, да, по-моєму, було. Я вже хочу забути його. Соточка, оце діло. З
зараз при зерносуміші з кукурудзи, ячменю і пшениці ми вийшли на 90 кг в годину в продуктивність. Значить, ми гралися трошки цією насадкою першою, що я вам казав. Давай мені лампу сюди, Нео, ні? Чи ти так? Гралися нею. Виходить отака штука зараз, я знайду. Ось такі палички виходять, дивіться. Видно, так? Да? Ну, в принципі, як і ЗКГ-50, ну, але тут вони ціляком, виходить, дротом тягнулися, дротом, але потім, як ви остивали, да, все добре, все рівно ламалося, легенько отак от раз-раз, хрусь-хрусь і все. Тобто це точна копія, як ЕКГ-50, тільки була більша продуктивність. Також ми вирішили в цьому відео все ж таки спробувати другу насадку з великим отвором. Що ви бачите зараз і на екрані, по суті. Ну, виходить ось така ось маса, коли вона вже достигла і не гаряча. Ну, от, виходить, отаке ось діло виходить. Воно ламається, хрустить, як печиво. Воно, виходить, нагадує собою, своєю фізичною, фізичним своїм виглядом і на дотик, та, і на як ламається, як печиво. Як же ж воно називається? Не пісочне, Юр. А ну, гадуй, я забув. Яка ще така назва там? Загалом, тут щільність набагато більша. Тобто, якщо ми отих кругленьких паличок, мішок 9 кілограмів було там, да? Чи щось до 10, не, без трамбування, не трамбуючи, то оцих, оцих штучок, якщо її зробити, ось, зараз покажу, приблизно ось така фракція буде, то ці штучки буде в мішку 13, навіть до 14 кілограмів. Мішечок невеликий, на 25 кіло. Так що отак от. Ну, в принципі, ми дали сьогодні вже і свиням своїм їсти, їдять поки що. Але все ж таки, напевно, будемо ще гратися за кадром, пробувати ці всі справи. Напевно, все-таки пріоритетніше для нас буде... Палички будуть оцього старого зразку, як то кажуть, отакого, як я і показував, який був за КГ-50. Чому? Малишам зручніше давати, вони ж маленькі, коротенькі палички отакі будуть. Маленькі поросятка до місяця, там, допустим, як починають вже самі годуватися, місячні і більші навіть, їм легше ж буде поїдати ось такі палички, припустимо, маленькі, а не от такі от шматки. Це більш, мені здається, може коровам, свиням великим, можливо. Але ми не будемо над цим ділом паритися, вже будемо робити одне щось. І, скоріше за все, то будуть оті круглі палички старого зразку, як то кажуть, з першого ЕКГ-50. Значить, ми сюди ще вкинули магніт, як бачите, сюди, в лієчку, бо тут лійка залізна і магніту не передбачено. Отакий от магніт з динаміку кинули, і на нього якраз зерно падає, і не дай Боже, де буде металічна якась падлюка, яка тут не треба, то її спіймає 100%. Це 100%. Нічого не забивалося, нічого там, ну, ніяких мінусів поки що ми не бачимо. Гаєчку ми, виходить, затягували повністю на заглушеному, як то кажуть. А потім... Що, зерно закінчилось? Отже, друзі, виникла в нас неочікувана ситуація з закінченням зерна. Ніхто так, вроді, глянув, там було чимало зерна, повинно було вистачити на зйомку. Але ж, тим паче, зерно закінчилося і прийшлося швиденько робити паузу і зупиняти все це діло як потрібно, більш-менш, щоб ніде нічого не заклинило, там не вийшло з ладу і все інше. Значить, ну, заодно, як то кажуть, покажемо вам і вал, який хотіли показати, ну, він був зібраний, тепер розібраний, є нагода. Значить, він у нас вже в даному випадку, якщо на ЕКГ-50 там був, ну, якби суцільний вал разом з різцями, з усім, то тут він у нас набірний, виходить. Як мінімум, я бачу, що з трьох секцій, так? Да? Раз, два, три. Ну, так, да, три, виходить. Ось перше під зерно, виходить, це подрібнювач, і тут далі, виходить, те, що і робить нам екструдацію так звану, і гаєчка у нас на кінці. Накручена різьба тут, по ходу справи, що ліва. Ось таке діло. І сама оця
пушка. Ну, далі там нарізані такі ж самі ходи для цього. Ну, тобто, принцип, як і ВКГ-50, але дещо крупніше виходить. Я ще тут поганенько почистив, тільки ну, залишки є. Ну, то питання інше. Загалом, в принципі, ми ним задоволені. Я ж кажу, набагато краще, ніж 50 чи 40 кілограмів годину чекати, поки воно це все діло зробить. На цьому подякуємо і Техномашстрой за таку цікаву техніку. Достатньо, я сподіваюся, надійну по відгукам тих власників, у кого є вже ці штучки. Ну, всі посилання залишимо в описі. Дякуємо за увагу, будемо тренуватися в наступних відео. І коли буде що розказати і показати, чи за нього, чи за свиней, чи що, ми обов'язково вам це все діло зробимо і покажемо. До побачення, друзі. Дякую за перегляд.